Треба розпрощу. На жаль, звичайно, що Карпати не вийдуть в УПЛ або в плей-офф, але, звичайно, завжди приємно тут бути в Львові на стадіон України. Ну, хороша така атмосфера, ну, звичайно, під закритими дверима, але ну, тут ну, футбол. Як найкраще можна бачити атмосферу і футбол в Львові, я би сказав. Убіруй, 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 Коля, убіруй! Іво, лупас! Ой, вот зараз здорово. Ой, читаем, алло! Ну! Слободян скидає під удар Морозу. Хороший удар Мороза, і це 1-1. Тернополянин Тарас Мороз забиває у ворота Ющенкова. Та все! Не попади! Замахи! Ой, вже собі. Раз, два! Та ні! Іванов готовий давати свисток, він його дає. Це все, це завершення. Сьогоднішнього поєдинку 1-1. Ті, які приїхали до нас на гру в ЛНЗ, перед ними дуже сильно хочу вибачитись. Ми не мали права так зіграти, як з ЛНЗ. І хочу підтримати іменно реально Андрія Богдановича. Він зробив реально все, що міг. Просто була доля якась невезіння. Після бою кулаками не машуть, але реально було невезіння. І я вважаю, що він дуже хороший тренер, і він заслужив всього того, що на нього вилилося. Люди, які нас не підтримують, пишуть в нас, ну, якби не вірять в нас, і в поганий момент нас не підтримують, важкий. Я не можу їх назвати фанатами. Що говорити? Ми не, можна сказати, не виконали завдання, тому я рахую, що закінчення сезону для нас, на жаль, невдале.